Маленький бізнес, що дає велику надію на майбутнє, це власниця продуктової крамнички у центрі Чернівців. Жінка просить не називати її справжнє ім'я, оскільки чимало її родичів та знайомих лишилися на Донбасі. Це те, чим ми займалися там, тому ми вирішили цим і займатися тут. Коли треба чимось годувати дитину, і ми знімаємо квартиру, і нам треба за неї платити, бо за нас ніхто не платив. Нам ніхто не предоставив ніякого житла. Ольга – одна з 16 переселенців, які скористалися програмою фінансової підтримки Євросоюзу для розвитку власного бізнесу на Буковині. Грантова допомога – це 2 тисячі євро для придбання необхідного обладнання. Дуже часто ми, коли говоримо про переселенців, говоримо про якусь проблему для місцевих бюджетів, для місцевих громад. Напевно, варто дивитися це на як ресурс, який приносить щось інше і допомагає розвиватися громади. Різні люди, різні долі. Ось тут, у готелі «Київ», у самісінькому центрі Чернівців, наразі живе декілька родин переселенців, котрим не вдалося влаштуватися надто вдало. Давид Гурошвілі – грузин за походженням. Одним з перших залишив окупований Луганськ і вже майже 2 роки живе на Буковині. От тут я і проживаю зі своєю сім'єю. Проходите. Заходите, будь ласка. Ось це мій син. 3 роки йому. Це жіна моя, Ірина. От так проживаємо переселенці. У Луганську чоловік мав стабільний дохід та власне житло. Нині ж його родина тулиться у невеличкій кімнаті під дахом готелю, а сам Давид перебувається випадковими підробітками. Я тут займаюся дитячими колясками, ремонтую, хоч якась копійка є. І якщо я в село пойду, там мені ніхто не принесе коляску. Але саме у село тепер пропонують переїхати 4 родинам переселенців з готелю «Київ». Спочатку посадовці облдержадміністрації обіцяли – за кімнати платитиме держава. Тепер же директору готелю дали зрозуміти – коштів не буде. Кожна благодійна місія має свої межі. Я хочу сказати, як директор, як патріот України, я проявив всі гуманні якості і надав можливість безкоштовно проживати людям на протязі 2 років. Чернівці вже переповнені переселенцями з Криму та Донбасу, констатують чиновники. Тож на отримання власного житла в обласному центрі годі й сподіватися. Де ми візьмемо людям квартири, коли наші люди стоять 20 років і не отримують квартири, бо ті черги завмерли, отримують тільки там прокурори, хто ще отримує квартири, високопосадовці, і все. І це одиниці буквально, ці черги завмерли. Наразі у краї майже 3 тисячі переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму. Кілька сотень з них вже залишили Буковину. Але разом з тим, для багатьох інших людей нові умови життя не стали приводом втрачати надію. Ти повинен виживати якось сам, коли вже ти живеш в такій державі. Україна, вона і є Україна. Бізнес, він і є бізнес.